Давайте подивимося, що вам треба залишити у минулому. Ой, як символічно. Обмеження треба залишити в минулому. Страхи, що сковують, сумніви, що не дають зробити крок уперед. Внутрішній голос, який саботує ваші ідеї, можливо, страх зробити помилку. Тому що ось попереду вас чекає зірка. Та ще й туз пентаклів. Зірка – це ж про ваші мрії, це про реалізацію себе, про реалізацію тієї мрії, справи, якою хочеться займатися. А туз пентаклів – це про шанси, можливості, фінанси, ідеї. Можливо, це робота вашої мрії, реалізація власної справи. Все, що потрібно, це вийти з ваших страхів, які зараз вас просто сковують. Чому саме зараз? Тому що прийшов суд. Це важливий період, який говорить вам або зараз, або ніколи. А вам заважає той внутрішній критик, якого треба залишити у минулому. Пишіть в коментарях, чи готові ви зробити цей крок в реалізацію себе та своєї мрії.